Наш земляк, уродженець Тернопільщини Андрій Пушкар, абсолютний чемпіон світу з армреслінгу серед професіоналів. Нещодавно у поєдинку з казахом Дмитром Трубіним кременчанин переміг з рахунком 5-1, вкотре захистивши титул найсильнішого рукоборця. Враженнями після турніру ділиться Залюбки. Історія з Дмитрієм Трубіним у нас розпочалася на Кубку світу серед професіоналів у 2015 році. Надзвичайно сильний, талановитий атлет, молодий, 27 років, надзвичайно перспективний. Дав мені гідний супротив. В запеклих сутичках ми біля 10 хвилин з ним боролися. Ні я його не міг побороти, ні він мене. Але все-таки технічно я здобув перемогу. Андрій Пушкар – почесний громадянин Кременця, 14-разовий чемпіон світу, 16-разовий чемпіон Європи. У його спортивному досвіді – низка перемог різного рівня. Секрет спортивного ремесла передає молодшим. Як тренер уже встиг виховати багато талановитих спортсменів, чемпіонів Європи та світу. Небагато вихованців, і для того, щоб всіх забезпечити, тут же я мушу підключати владу. Тому що, наприклад, для того, щоб поїхати зараз на чемпіонат світу в Болгарію, в Софію, щоб вивезти команду, це в районі 50-60 тисяч гривень. От. І так, з світу Пониці, десь чуть-чуть Колос, чуть-чуть обласний спортивний комітет, управління. Трошки, можливо, якісь місцеві меценати, ми зберемо ці кошти і вивеземо цих дітей на змагання. Приємно, що наш земляк є одним з найяскравіших представників світу з цього виду спорту.